Щороку 17 вересня в Україні відзначають День вікінника. З 1995 року, коли було прийнято дякувати вогнеборцям за їх роботу, ми згадуємо значущість покликання – запобігти, врятувати, допомогти. Покровителем усіх рятувальників з давніх давен є святий Флоріан. Народився святий близько 250 року в Лауреакумі, нині Емс, Австрія. Молодим вступив на військову службу до римлян, мав поважне місце серед легіонерів. Християнство прийняв таємно, проте під час переслідування за імператора Діоклетіана відмовився поклонятися язичницьким богам і визнав віру в Христа. Губернатор міста Лорг Аквілій намагався врятувати Флоріану життя, але не вдалося. Святого солдата піддавали тортурам, двічі бичували, здерли шкіру та, прив'язавши камінь на шию, кинули в річку Енс. Сталося це 304 року. Зі святим пов'язано чимало чудес, одне з яких – подолання великої пожежі одним кухлем води. Відтоді його називають заступником усіх пожежних, а їх, в свою чергу, лицарями святого Флоріана. На території України є кілька скульптур, присвячених святому, одна з яких знаходиться саме в нашому університеті. З повномасштабним вторгненням рятувальників називають «герої без зброї». Саме вони гасять пожежі під обстрілами, дістають людей з-під завалів, коли надії майже немає. Розміновують деокуповані території, аби наші громадяни якомога швидше повернулися у свої домівки. А про відважність наших хлопців у роботі після підриву Кховської ГЕС годі й говорити. Щороку довіра населення до рятувальників лише зростає. І не дарма, адже вони – символ надії. Нехай День рятівника буде нагадуванням про їх важливу роль та можливість подякувати їм за все, що вони роблять для нас.